Улюблені в Христі, брати і сестри, особливо хочу звернутися в цих розважаннях, в цих урочистість до Івана, Роберта, Володимира, Юрія і Ігоря. Це не випадково, дорогі брати, що саме сьогодні в урочистість непорочного зачаття ви переживаєте цей момент прийняття духовної шати. Цей зовнішній вигляд, який віднині буде вам товаришувати, він насамперед є для вас таким знаком внутрішнього вашого життя. Марія, яка сьогодні перед нами стає без гріха, без первородного гріха, за заслуги її Сина. Цю урочистість визнаємо в нашій Римо-католицькій церкві як догму. На початку може культ Марії як непорочного зачатку і був розповсюджений в церкві вже від францисканця Яна Дунса Шпота, але тільки аж в 1854 році церква оголошує його як догмат. І цей догмат для нас є неймовірним даром, щоб ми, власне, в цю урочистість, подивляючись, мали це велике прагнення святості і наслідування Бога за прикладом Марії. Хочу звернути, дорогі брати, сьогодні особливо увагу на слово Марії. Нехай мені станеться за Твоїм Словом. Марія не говорить, зроблю все так, як говорить Твоє Слово. Тобто так кажучи по-нашому, я зроблю. Тільки нехай мені станеться за Твоїм Словом. Марія не говорить так по-нашому, буду співпрацювати з Твоїм Словом. Конкретно говорить, нехай мені станеться за Твоїм Словом. Чому це так важливе? Тому що, дорогі брати, ви приймаєте одяг, це духовну шату, в час дуже непростий, в час, в якому є дуже світ бурхливий, неспокійний, є дуже багато різних спокус, є дуже велика неприхильність до духовенства. І це ви дуже швидко відчуєте. Тому й радійте сьогодні, бо тих моментів до радості так насправді не буде багато зовнішніх від світу цього. Це дуже важливо, щоб пережити це насамперед в такому духовному вимірі. Тому що ви відразу відчуєте, дорогі брати, такі різні спокуси, досвідчення. Може відчуєте себе, що ви можете все самі зробити, бо Бог вас вибрав. І ви навіть можете мати переконання, як що і ми робимо, як ми зараховуємо наше життя як екзамени. І Бог нам ставить в нашому індексі відповідні оцінки за наші заслуги. Але це помилка. Ця помилка в церкві вже була дуже міцно підкреслена. Помилка Палагія. Може вважаєте, що Бог все сам буде робити в вашому житті, що ви можете тільки дозволити, щоб Бог за вас все зробив. Ця помилка теж в церкві є названа вже помилка кальвінізму. Може сьогодні, власне, може бути переконання, як в більшості віруючих, чи дуже міцно це закорінене в нас в Україні, що вистачить тільки виконувати обов'язки, ритуальні, обряди, богослужіння. І це вже достатній рівень духовного життя. Не туди дорога. Бог хоче сьогодні і дуже цього жадає, щоб ви були інші, щоб в момент прийняття
цієї духовної шати, в урочистість непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії, ви жили за її прикладом. Марія була покірна. Це видно в сьогоднішньому фрагменті Івана від Луки. Марія своєю покорою сьогодні вражає нас. Світ цієї покори не знає. Світ взагалі, мабуть, втратив значення цього слова, значення цієї реальності, яка випливає з покірного, глибокодуховного життя. Тому й сьогодні думаю, що Марія є для нас таким дуже великим взірцем простоти, покори, того, як маємо жити сьогодні в цьому світі, який для нас є дуже такий навіть агресивний. Дорогі брати, може сьогодні вкрадається то, що наше мислення, така думка, що ви вже дійшли до третього курсу, перейшли якісь етапи формації, сьогодні приходить наступний етап, ви стаєте вже видимі, як духовні. Може не раз навіть до вас будуть звертатися, дивлячись на ваш одяг, отче, чи проше księдза. Але це дуже важливо, щоб собі усвідомити, що це не є ваша заслуга. Власне, в контексті Марії. Варто сьогодні собі, дивлячись це слово Івана від Луки, усвідомити, якими ми є. Подивитись на нашу історію життя. Подивитись на все те, що в нашому житті відбувалося. Як ми до цього етапу, чи до того дня дійшли. Напевно, образно можна сказати, що всі ми є, знаєте, як такий розбитий кувшин. Бо ми всі є цим кувшином, який Бог хоче наповнювати своєю благодаттю. Але через нашу слабкість до гріха, через нашу склонність після первородного гріха, про що ми чули сьогодні в першому читанні, дуже часто цей кувшин, який має бути наповнений Божою любов'ю, є розбитий. І власне сьогодні цю урочистість, так як над Марією, так само над вами, дорогі брати, Бог похиляється, щоб вас підняти. І так, як знаєте, цей розбитий кувшин, Бог бере його за це вушко. Тобто Бог сьогодні бере кожного з вас за вухо. Як каже святий Павло Апостол, віра народжується зі слухання. І хоче до цього вуха промовити до вас ці слова, які вже звучали сьогодні. Нехай мені станеться за твоїм словом. Бог, щоб позбирати нас, розбитих, покалічених, дуже часто зранених, нахиляється над нами. Коли ми збираємо якусь розбиту посудину, дуже часто ми можемо поранити себе. Так само і Бог ранить свої руки, ноги, бік. З любові до кожного з нас, щоб нас підняти, зцілити і дати нам нове життя, дати нам цей справжній образ, на який нас якого ми створені, на образ і подобу Бога. Дорогі брати, тому й прийміть сьогодні цей духовний одяг з великою покорою. Прийміть його як дар від Бога. Як те, що Бог сьогодні схиляється над вами. Прийміть його дуже з великою вірою. Бо це не тільки зовнішній одяг. Це насамперед є для вас сьогодні натхнення, щоб жити таким глибоким духовним життям, таким повним завіренням себе Богові. Марія, коли відповідає Богові «фіат» – «так», вона не мала жодного забезпечення, не мала жодної гарантії, не мала жодних обіцянок, не мала жодної якоїсь такої доброї перспективи, так думаючи по-людськи, але вона повірила.
любов'ю ви є відкуплені, якою великою безмежною любов'ю Бога ви є спасені. Цей одяг буде завжди викликати в багатьох, яких зустрінете, різні реакції. Може, хтось буде радіти, бо побачить вас того, який для нього представляє Бога. Може, хтось буде байдужий, яких сьогодні так багато в цьому світі. Може, хтось і буде до вас агресивний, обзивати вас чи різними словами намовлювати на вас. Але це, власне, і те, до чого ми готуємося, про що нам постійно нагадує Слово Боже, яке постійно слухаємо, не тільки вухами, але й серцем. Дорогі брати, цей етап вашого життя є дуже важливий, тому його переживаємо так урочисто, в урочистість непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії. Переживаємо його в присутності єпископів, священників, ваших батьків, осіб, зв'язаних з вами, які для вас працюють, служать, щоб підкреслити, що ми покладаємо на вас надію. Ми хочемо і молимось про те, щоб ви були вірними тому, що будете назовні виражати в своїй поведінці, в своєму зовнішньому вигляді. Нехай це слово, яке сьогодні чуємо, яке так міцно проникає в ці Євангелія, нехай мені станеться за Твоїм словом, звучить сьогодні. За кожним разом, як будете вдягати сутану, моліться тими словами Марії. Нехай мені станеться за Твоїм словом. Амінь.